Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Рецепт домашньої ковбаси. Для початку підготуємо кішки. Чищені кішки промити, перевірити та хвилин на 30 замочити у холодній воді з додаванням оцту та картоплі. Робимо фарш на м'ясорубці. Із розрахунку на 1 кг м'яса 300 г сала. Солимо та перчимо за смаком та додаємо подрібнений часник. Все ретельно перемішуємо. Накриваємо фарш харчовою плівкою та залишаємо дозрівати приблизно на 2 години. Готуємо м'ясорубку. Натягуємо кішку, на кінці зав'язуємо її. Начиняємо фаршем ковбаси. На одну ковбасу приходиться приблизно 1 кг фаршу. Але все залежить від довжини кішки. Ковбаси можна заготовити наперед та зберігати їх у морозильній камері. Щоб приготувати ковбасу, обдаємо її кип'ятком. Потім виймаємо та наколюємо голкою. Запікаємо у духовці при температурі 180 градусів приблизно 40-50 хвилин. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.